11 років поспіль мотофестиваль проходить на території Меджибіської фортеці. Тематика цьогорічного – вікінги. У програмі показове шоу лицарів та вікінгів, тематичні майстер-класи, а також виступи рок-гуртів з усієї України. Мирослав Лученський приїхав на фестиваль з міста Косів Івано-Франківської області. Розповідає, що на мотоциклі їздить 19 років. Дізнався від друзів про фестиваль, приїхав вперше. Я не знаю, що чекаю, поки що мені тут все подобається, гарна атмосфера, а далі побачимо вечором. Всеволод Чехун приїхав з Києва. Одяг та його доповнення, каже чоловік, робили разом з жінкою. Розповів про свій музичний інструмент. Це валинка насправді. Ось. І хоча валинка переважно асоціюється у людей з Шотландією, на мені така картата спідничка, яка зветься Кілк, от насправді це іспанська валинка. Це модель іспанської валинки, десь 18-19 сторіччя, але робив наш київський майстер. Майстриня декоративної зброї для вікінгів Валерія Купер приїхала з чоловіком з Одеси. Вони роблять та продають вироби з дерева та шкіри. Розповідає, займається цим 10 років, а розпочалось усе з весілля. Спочатку ми вирішили зробити своє весілля у стилі вікінгів. Ось, якщо ви подивитесь на мого чоловіка Віка, то, собственно, він дуже схожий, він навіть без костюму і без нічого дуже схожий на вікінга. Віталій приїхав вдруге на фестиваль, він з Хмельницького. Розповідає, свій одяг та прикраси робив сам, тому, каже, чекає майстер-клас з виробів зі шкіри. Того року був вперше, але як музикант. Я виступав разом із гуртом. Враження в цілому за той рік, я скажу, що були неймовірні, адже більше всього грає роль сама атмосфера. А атмосфера тут, скажу, приїхав як ніби додому. Організатор фестивалю Володимир Бадлюк розповідає, що сьогодні у програмі екскурсія по території фортеці, а ввечері рок-дискотека. Додає, що минулого року з'їхали 600 байкерів. Каже, цього року також розраховують на таку кількість. Завтра в нас буде насичена програма, будуть у нас такі показові бої вікінгів, це професійні такі реконструктори, скажімо, да? Вони просто показово влаштовують шоу. Будуть волинкар, буде, там як гра на волинці, лучний тир, буде кузня, різні майстер-класи, родзинкою стане гонка на таких дрифт-байках біля фортеці, біля стін фортеці. Тобто це буде так цікаво. Таких мотоциклів ви ще не бачили. Володимир Бадлюк додає, фестиваль триватиме до 25 серпня, а учасники та відвідувачі розташують намети на ночівлю на території фортеці. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.